час – це гроші. Тобто ми маємо його теж якось раціонально використовувати і заощаджувати. Мені цікава думка бізнес-тренера. Є така гарна приказка, що хромий, то Френсіс Бекон ще говорив, що той, хто хромий і йде в правильному напрямку, швидше прийде туди, куди потрібно, чим вершник, який збився з напрямку. Тут в менеджменті часу є такі два підходи. Перший підхід – це є от швидко все робити, ефективно використовувати час, але найголовніше – це, от, як говорила Олена, це знати, для чого ти це робиш. Тобто, для чого, і важливо розуміти от правильний напрямок. Чи людина робить то, що от, для чого. Тобто, в першу чергу питання поставити навіщо. І тоді вже людина під це все підстроюється. Я ще рекомендую, от, щоб керувати і ощадливим бути як по досвіду до часу, так до всіх ресурсів, мати цілі, які от, є такий гарний принцип, що зміст діяльності лежить за межами тої діяльності. У людини мають бути цілі більше, ніж її життя, які переживуть її. Тоді всі решта цілі вистроюються під це. І тоді вона знаходить ті можливості, ресурси, які допоможуть реалізувати ті цілі, які переживуть її. Що це може бути? Це може бути якась творчість, це може бути бізнес, це діти, звичайно. Тобто то, що переживе людину. Тоді в неї є такий маячок, який освітлює її дорогу, і людина завжди знає, не збивається ніколи на манівці. Є ще така теза, не знаю, хто це сказав, але знаю таку фразу: якщо хочеш, щоб справа була зроблена добре, доручи її найбільш зайнятій людині. Я, власне, хочу почути думку психолога. От ми нині всі живемо в такому дуже динамічному світі, ми намагаємось багато встигнути. Як ми маємо правильно настроювати, от гармонію внутрішню не втратити в такому темпі життя? Так, дуже гарна остання фраза. Головне – не втратити себе, тому простору, в якому ми живемо. Простір дуже інтенсивний. Нема часу на себе. Насправді ми розчиняємося в просторі, дійсно розчиняємося в роботі, в професії, в конкурентних стосунках, в пошуку якогось марного інколи щастя, та і часом ми просто губимо себе. І тому в цій ситуації дуже важливо, коли ми говоримо про економію, зрозуміти одне, як розподілити економію, яка стосується свого «я», економію, яка стосується стосунку в найближчому просторі, а це наші найближчі, а щастя там, де є щастя вдома, поза межами хати його точно нема, навіть якщо в нас є оманливі цілі, чи дуже навіть реальні цілі. І економія ресурсу в праці. Праці може бути дуже багато, але є ще коефіцієнт корисної дії. Вміння раціонально використовувати власні сили. Так? І можна прикладати дуже небагато зусиль і досягати дуже добрих успіхів, а можна дуже розтрачати ті сили і досягнути насправді дуже мало. Пані Галино, чи погоджуєтеся ви з фразою, що щасливі часу не помічають? Ні, це завжди так було, є і буде, і дай Боже нам, щоб ми найбільше помічали ті моменти, які в нас, тобто в житті, та, які були такими, в яких ми не помічали того часу. Ви знаєте, мені здається, що зараз, може, хтось з глядачів, хто нас дивиться, думає собі, та до чого мені цей день економії? Я живу на світі один раз і хочу прожити його наповну. Як можна прокоментувати таку думку? Бо така думка насправді побутує серед людей. Не всі прислуховуються до того, що треба на чомусь собі відмовляти, заради чогось думати, а заради чого зрештою? Ну, відмовляти собі не варто взагалі. Угу. Тому що якщо ми собі кажемо «ні», краще зрозуміти, що саме в нашому житті потребує цього категоричного «ні». Це справа в тому, що заощаджити час можна саме тоді, коли ми навчимося говорити «ні» всьому, що робить нас нещасливими. Тоді звільняється час для того, щоб ми... Якщо ж ті пріоритети визначити, що робить щасливим, а що ні. Тут в кожного, напевно, дуже особистий підхід. Та, тут, до речі, саме тому ми і не робимо цього, тому що ми не можемо рішитися сказати ні тому, хто приходить в наше життя як господар і розпоряджається нашим часом, забираючи його в нас. Ви знаєте, мені дуже сподобалась фраза Марка Твена, так думаю, що цитата з його книжки. Коли з нашого поля зору повністю зникла мета, ми подвоїли свої зусилля. Цілком вірно, що деколи ми барахтаємося по житті, а не отримуємо все. Ми як та жабка в молитві, намагаємося вилізти з ковшину, але треба подумати, на що ми витрачаємо свій час і для чого. До нас додзвонився глядач, мені дуже цікаво, яке буде запитання. Слухаємо вас. Добрий вечір.
Це буде кілька коментарів. Так, слухаючи вас і згадую нашого майора на військовій кафедрі, який казав, що теоретично корова перде, що не доїться. Значить, перше, на останню, пані, якщо людина буде відкидати все тільки те, що її засмучує, що її не робить нещасливою, то вона виросте великим егоїстом, що зрештою пропонує сучасний Захід. І друге, прокоментуйте, будь ласка, фразу «чоловік планує, а Бог керує». Як це відбувається у вас практично в кожного в житті? Дякуємо. Як не стати егоїстом у тій ситуації, вибираючи? Вибираючи те, що тобі подобається, відкидаючи. І чи ми справді будуємо своє життя так, як ми хочемо, чи нам, чи в нас в кожному є якась своя доля, і ми можемо лише маленькі корективи вносити? Ну, не бачу суперечки серйозної в цьому питанні, тому що ми всі народжені для того, щоб бути щасливими. Мені здається, що з тою тезою сперечатися ніхто не буде. То не говорить про те, що на шляху до щастя ми повинні забувати про людей, які є навколо нас, і йти по їх головах. Це справа в тому, що ми живемо в суспільстві, і так чи інакше кожен з нас має певне призначення і певний потяг до чогось того, що робить вона, ця людина робить найліпше за всіх решта. Мені здається, треба на цьому зосереджуватися і підвищувати власні компетенції в незалежності від того, в чому ти працюєш. Якщо ти будеш найкращим майстром в своїй справі, ну тоді не треба буде і в суперечку вступати з оточуючими тими людьми, тому що вони будуть до тебе звертатися саме з тих питань, тому що ти найкращий за всіх. Коли ти хапаєшся за все і ні в чому не досягаєш результату, я думаю, що саме в цьому випадку в людини виникає бажання взяти ще часу. Навіщо? І друга теза про те, що людина планує, а Бог вирішує так, як має бути. Тут дуже мені подобається така гарна вислів'я, що успіх – то є перехрестя, де зустрічаються шанси і підготовка. Від нас залежить наша підготовка, але якщо нам не буде дано шанс, ми можемо бути готові хоч 100 разів. Найбільші наші досягнення в житті, вони були якимось певною синхронізацією з бігом обставин. Саме закінчений матеріаліст може це підтвердити. Тобто, називайте це як хочете, дух, природа, там, Бог, хто по-різному кожен називає. Але по-любому людині має бути даний шанс певний. Але вже від людини залежить, наскільки людина готова взяти той шанс. А на рахунок того, що ми тільки що говорили, тобто на рахунок щастя, слід розрізняти щастя і задоволення. Задоволення – це от людина є два крила. Тобто є матеріальне крило, так якби матеріальний світ. Тобто це гроші, це є здоров'я. Але людина ніколи, людина може бути задоволеною, але не може бути щасливою, якщо вона розвиває друге крило. Це її душа або дух, це є вдячність, це є кохання, це є дружба. Якщо в людини це все відійшло на задній план, людина може бути ситою, багатою, наїдженою і нещасною. Відповідно, дві крайності. Проводили вчені дослідження. Одна з самих нещасливих країн світу – це Америка. На 155-му місці. Індія, зовсім ніхто не голодний. Де всі ситі, де всі багаті – це рай матеріальний. І Індія, де люди живуть в картонних коробках – це одна з самих щасливих країн. Серед Європи – Франції, до речі. Українці набагато щасливіші на 70-му якомусь місці. Щасливіші, чим навіть, чим росіяни. Так от, що впливає на це щастя? Явно, що не матеріальні блага. Хоча матеріальні блага також дуже важливо. От є дві крайності. Я так як індус, от я душа, мені нічого не треба, я живу в картонній коробці, я щасливий. Не вийшло в тому житті, вийшло в наступному житті. Я думаю, що десь істина десь посередині, вона десь між заходом і сходом. І якраз ми, слов'яни, можемо якраз це все в собі вміщати. І то, що говорить західний світ, що бути діловою людиною, і з другого боку бути душевною людиною, духовною людиною, то, що говорить схід. Любомире, ви ведете тренінги, ви бізнес-тренер. Чи насправді можна людину навчити стати успішною? І які пріоритети ви ставите перед тими, хто приходить до вас на лекції? Чи духовному, лекції, чи матеріальному мають люди надавати перевагу? Я думаю, знову ж таки, як два весла. От колись був я в Почаєві, в монастирі, і дуже цікаво, там почитав притчу, як мужик перепливав озеро, і була лодка. І в лодці було два весла – молись і трудись. Тобто, з одного боку, людина має працювати, з другого боку, людина має вірити, ну от, людина здатна повірити все, що завгодно. Людина здатна повірити, що вона не здатна накопичувати якісь матеріальні ресурси. Інша людина здатна повірити. Був цікавий такий факт, от він гуляє по інтернету, в літературі є, психологи досліджували цей феномен. Люди
п'яні були після роботи, закрили одного в вагоні в холодильнику. І чоловік помер від переохолодження. І на це раптом, що мені дуже холодно. Потім, коли відкрили, виявляється, що вагон холодильник, в нього була плюсова температура, його не включали. А він собі внушив, що от. Тому дуже важливо, в першу чергу, що собі людина говорить про це, як вона собі пояснює це все. Людина, я кажу, здатна повірити в все завгодно. Дуже гарно діють такі фрази. Наприклад, я ощадливий, я буду ще, а зараз з кожним днем я стаю ще ощадливішим. Я успішний, стаю ще успішливим. Я там... У мене все вийде. Навіть ні. Саме головне – це слово «ще». Тому що, коли людина говорить «ще», значить вона... І якраз на тренінгах ми ці моменти пропрацьовуємо в реальних, такі створюємо різні ігрові ситуації, де людина може себе... Хоча, знову ж таки, є така гарна... А як ви розцінюєте таку інформацію? От в інтернеті недавно прочитала, 40% американців перестали довіряти тренерам і перестали відвідувати тренінги оці розвитку особистості. І взагалі це впливає на психіку людини, ми потім ще з психологом про це поговоримо. В першу чергу треба поставити себе питання, чи сам тренер живе по тих принципах, про які проповідує раз, і що він сам в житті досягнув, тобто в тій чи іншій, в тому, що він говорить. Тобто це... треба дуже прискіпливо вибирати того, до кого ти йдеш вчитися, аби розуміти, звичайно, чи можеш ти позитивний. Людина це просто почитала в книжці, чи вона пробувала. І знову ж таки, Нільс Бор, це є Нобелівський лауреат, сказав, що експерт – це людина, яка допустила всі можливі помилки в якійсь дуже вузькій галузі. Я думаю, що сперечатися з Нільсом Бором ми не будемо. Тобто, і проводить дослідження, ми якраз з Оленою говорили, там, коли готувалися до цієї передачі. Проводить дослідження. Мавпам надівали такі спеціальні шапочки з електродами. І виявляється, що от вона робила правильно, нові зв'язки не формувалися. Робила помилку, нові зв'язки в мозку формувалися. Людина вчиться тільки на своїх помилках. Стимулювала мислення, придумати, звичайно, як треба зробити. Томас Едісон зробив 15 тисяч помилок, поки створив лампочку. Людина має сама на своїх помилках вчитися. Звичайно, що тренер, чи лектор, чи викладач має, чи психолог, чи психоаналітик має допомогти людині пройти цей процес, витримати його. Ну, от. І такий файний східний вислів. Хто знає, той робить, хто розуміє, той навчає. Експерт – то не вчитель. Навчити людину неможливо, якщо вона не прагне до знань, не прагне самовдосконалення. Експерт, як правило, повинен мати великий практичний досвід. Довіритися можна людині, яка розповідає про те, як вона це робила і до яких висновків прийшла вона. А всі, хто її слухають, або сприймають ту інформацію до відома, або розуміють, що для них в житті існує інший шлях. Пані Галино, очевидно, ви спілкуєтеся з багатьма людьми. І чи часто до вас приходять з таким питанням чи пропозицією поради, от ми нещасливі, що нам зробити для того, чи нам бракує грошей, чи нам бракує самоорганізації? Чого найбільше зараз бракує людям, щоб вони стали щасливими? Щастя. Ну, в чому воно для українців, для галичан вимірюється? Ой, як правило, знаєте, з чим приходять? Приходять за особистим щастям. Це говорить про те, що щаслива людина та, яка щаслива вдома. Це було, є і буде. І тоді всі цілі, які ми перед собою ставимо, долати їх в два рази легше. Та? Тому що є те гніздо, куди ми можемо прийти, де нас підтримує, де нас зрозуміють і де ми можемо попросту, знову ж таки, отримати сили від близьких і рідних. Так? І тоді дорога життя, яка є професійна, вона, направду, є набагато легша. Це є перше. Приходять дійсно за щастям. Щасливі люди до нас не приходять. Так? То є. Ну, а то чи погоджуєтеся з тим твердженням, що обов'язково на своїх помилках треба вчитися? Чи можна все ж таки в деяких питаннях чийсь інший досвід використати? Ви знаєте, ми проживаємо життя, насправді, в якому є дуже багато нашого особистого досвіду. І проживши свій особистий досвід, ми на кожен наш, на кожну помилку вже маємо відповідь. Але ми не завжди знаємо, як тої відповіді скористатися. І от наше завдання дуже часто просто допомогти людині в собі ту відповідь, яка в неї вже є, конструктивну відповідь, знайти. Ми не можемо свої рекомендації дати, в нас інший досвід життя. Але ми можемо допомогти людині знайти вже нею давно вибраний спосіб, дати собі раду з будь-якої ситуації і дійсно дуже конструктивно, дуже вдало і насправді вивільнити ресурси для задоволення взагалі в різних сферах. Додзвонився глядач. Так. Слухаємо вас. Будь ласка, ставте питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, сімейні цінності, пріоритет.
відомий літературний герой, але він певним чином уособлював певний прошарок. Майкл такий Корлеоне, знаєте, священний батько. Він казав теж, головна сім'я, його особисто, його не цікавить, якою ціною здобувається все. Він в комфорті живе. Тут подумаєш, там комусь там організувати якусь там диверсію, якось знищити врешті-решт. Не заважають розвитку його реалізації. Пересікти для того півокеану, інтегруватися в чуже суспільство і там нав'язувати своє. Бачите, теж воно, можливо, не зовсім так вичерпно звучить, що головне тільки сім'я і все. Чи може бути щастя поза межами сімейного гніздечка? Гарний дуже приклад, Корлеоне. Ну, перше, я не сказала, що тільки сім'я, я сказала, що якщо є хороший тилт, легше йти і здобувати свої цілі. Ну, напевно, це, напевно, всі це знають, якось відчували завжди в житті. А стосовно Корлеоне, ви знаєте, в мене, будемо казати так, в терапії були люди не Корлеоне, але їхні ближні оточення, яке приходило до мене за щастям. Як правило, і такі люди мають свої гнізда, і вони потребують тепла в хаті. Та ви говорите про ту частину, яка стосується, умовно кажучи, його кар'єри. Вона антисоціальна, та кар'єра, але це його вибір такої антисоціальної кар'єри. Але і у них є своя домівка і своє гніздо. До речі, можна? В Корлеоне можна дуже багато чого повчитися. Він дуже багатьом людям допомагав. Якщо ви уважно почитаєте книжку, він допомагав багатьом людям і натомість нічого не просив. Це свого роду теж ощадливість. Тобто він допомагав і казав, колись може такого ніколи не буде, я до тебе звернуся, тоді може й ти мені допоможеш. Тобто один з способів дуже гарної ощадливості – це інвестувати в людей і просто безкорисно допомагати багатьом людям. Оце Корлеоне можна повчитися. Все добро повертається з турицею. Що посінюєш, то й пожнеш, звичайно. Ні, давайте послухаємо ще один телефонний дзвоник, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Павло. Власне, зараз ми маємо говорити про економію. І чому ви не говорите, що основним смислом життя має бути творчість для того, щоб були чим менші зусилля людини для досягнення її мети, щоб усувати ті перешкоди. А зараз найперші перешкоди – це є насилля влади. Тобто як її нормально усунути, чи нейтралізувати, чи знищити. Ми зрозуміли. Дякуємо за ваше повернення нас до реальності. Отже, як соціалізовуватися, очевидно, в нашому суспільстві людям? Колись я думав, хтось там попливала на мене західна психологія, що все залежить від людини, і кожен народ має таку владу, яку заслуговує. Але коли я побував в Дубаї, я побачив ті самі араби, як вони живуть, як мінялося їхнє життя, бо їхня влада просто поділилася з народом. І я погоджуюся з людиною, яка дозвонилася, дуже багато залежить саме від влади. І для того, щоб влада не мала такого свавілля, яке вона має, наприклад, в нашій країні, то мають бути різні громадські організації, громадські інституції і вільна преса, яка не дозволить чиновникам робити і можновладцям те, що вони зараз собі роблять. Це має бути велика свідомість кожної людини. Якщо ви замітили, то за кордоном, в Греції ті самі, в Франції, тільки щось маленьке. Люди виходять на вулицю і займають дуже активну соціальну позицію. У нас же в українців часто хата з краю. Тому, відповідно, відбувається то, що. Однією з наших попередніх програм ми говорили про те, що українці чомусь не довіряють банкам, вони ладні десь під ті гроші ховати під матраци і так далі. Як взагалі це питання з точки зору науки і психології пояснити? Чи потрібно дійсно українцям гроші для того, щоб бути щасливими, чи вони якось і без того нормально справляється. Бачимо, що економіка в нас не. Коротко коментуємо, бо є ще телефонний дзвінок. Ну, говорити про вартість щастя в грошовому еквіваленті. Зрештою, повертаючись до теми економії і направляючи її в то русло, яке, в принципі, люди і. Дуже файно прозвучала перша частина запитання. Людина для творчості повинна звільняти свій час. Я тут абсолютно згідна з людиною. Для того, щоб знайти час для творчості, не треба займатися роботою, в якій ти нічого не розумієш.
доручи її фахівцю, який вдосконалює себе і творчо виконує цю роботу. Зосередься на тому, що дійсно робить тебе творцем. І тоді ти звільниш і власний час і допоможеш людям, іншим, які будуть до тебе звертатися, так само звільнити свій час. Кожен повинен бути певним фахівцем в певній в сфері діяльності, досягати там певних висот і тим самим економити час і свій, і всіх навколо. І отримувати задоволення від того, чим займається. Давайте послухаємо ще дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір, це Григорій. Ну, перше, я хочу сказати, що 7 мільйонів українців, які виїхали за границю, там себе знайшли. Це відносно економіки. Це перше питання. Друге питання, економіки – це саме важливе, тому що ви бачите, що людина на сьогоднішній час знищує природу. От. Не думайте про те, що ще 200 років і природа знищить людину запросто, і так воно буде. І третє питання, хочу вам сказати, розумієте, ні наші школи, ні наші університети не вчать студентів і не вчать учнів вчитися. От в чому проблема. Дякуємо. Дуже маємо вже мало часу, але справді, от є уроки економії в школах по світу, знаю точно, я не знаю, чи є на Львівщині. Як має бути домашнє виховання економії в людині, оцього такої якості? Ну, як батько двох синів, можу сказати, що треба з дитинства прививати дітям, що вони економно відносились до ресурсів, що все має свою ціну і що гроші з неба на деревах не ростуть. Тому дуже важливо з дитинства, щоб діти могли самі от проявляти якусь активність, і навіть батьки можуть це стимулювати навіть грошима. Я вважаю, що це добре. Щоб діти з дитинства вчилися заробляти гроші і відповідали. Тобто то, що робиться. Тобто це правильно, дитина виконала якусь невеличку хатню роботу, їй за це треба платити, чи за хорошу оцінку треба платити? За хорошу можна домовитися з дітьми, що якщо вони здадуть там гарно закінчить рік, то отримують такий-то подарунок. Чому б і ні? Звичайно, це виробляє. І з другого боку, якщо вони цього не зроблять, то вони не отримують чогось. Це вже вироблятиме з дитинства почуття відповідальність. Та. Щодо того, що багато українців себе знайшли за кордоном, ну, хтось знайшов, а хтось не знайшов, хтось загубив. Чи вони там реалізувалися? Та, тобто, я думаю, що більшість не знайшли себе там. Казала колись моя бабця. Я знаю багато людей, які повернулися звідти сюди. Що краще рубль на оборі, ніж десятка за обором. Так що то, що там поїхали далеко, тобто... Я колись теж 2 роки жив в Чехії, так що дуже часто наші чоловіки там спиваються, сім'ї розпадаються. Це взагалі трагедія для України, що стільки українців є за кордоном, а не на своїй рідній землі досягають. І тим більше зараз тут можна все-таки постаратися теж багато чого досягнути. Якщо привчати дитину до такого розрахунку, чи не стане вона надто цинічною, якщо там, скажімо, десь ставити їй такі умови і пропонувати за якусь певну роботу чи за певні успіхи давати винагороду? Я колись запитався свого сина, каже, колись син каже, а от гроші це добре дуже. Я кажу, скажи, Володя, а своє там руку чи око за скільки продаш? Він каже, не продам. А свого братчика не продам. А маму? А свою, от хотів би в тюрмі сидіти і стареньким бути? Ні. Що є важливіше, ніж гроші? І він назвав це свобода, здоров'я, родина. Тобто, звичайно, що гроші це дуже важливо, але вони не можуть бути на першому місці людини. Бо якщо вони на першому місці стоять, то я вже казав, що одне крило в людини не буде працювати, людина буде нещасною. А то, що в школі зараз, от, ну, чомусь так в нас ситуація, що колись вчитель – це була дуже поважна професія. Зараз вчителям настільки мало платять, відповідно, ті люди, які працюють зараз вчителями, в мене і баба, і мама вчителька, бабця моя – це заслужений вчитель України. Колись це була дуже поважна професія. Зараз учні можуть собі дозволити дуже хамовито відноситись, і фактично вчитель не має механізмів впливу на учнів. Так само можна вчителям треба піднімати зарплату. На вулиці до перехожого. Я не вважаю, що це є проблема тільки відносини учня і вчителя. Нині така тенденція кругом. Я вважаю, що якщо держава не дбає за свою освіту, тобто зараз випустили підручники, в яких маса помилок. Я читаю задачки, там просто дурдом робиться в тих книжках. Держава, яка не дбає за своє прийдешнє покоління, вона сама себе руйнує. Тому вимагати щось від тих вчителів, які отримують мізерну зарплату, ну і так їм треба пам'ятник ставити, що вони ж там працюють в тій школі. Ще на сам кінець хотілося б про щось приємне поговорити. От, наприклад, відпочинок і такі собі і подорожі, і різні відвідування різних країн. Це є економія
часу, чи це є, ну, що це? Чи це є економія, чи це є не економія? Чи варто економити час задля відпочинку? Думаю, то найкраще твій психолог. Ой, треба. Ви знаєте, ніколи не буде доброї роботи, як не буде багато сил. А для того, щоб було багато сил, треба завжди мати час на себе. І цей час треба мати не тільки так, от та два тижні працюємо, три працюємо, місяць працюємо, потім день відпочиваємо. Дуже важливо навіть кожен день мати ту годину попросту для себе. Колись такий був старий фільм, я ще пам'ятаю з дитинства. Там був такий дуже гарний афоризм, прижився потім. Сонце, повітря і вода – наші кращі друзі. Це є банально, але це є абсолютна істина. І якщо кожен день людина собі буде виділяти часу, просто побути з собою, не гнати на роботу через парк, а просто побути з собою і з природою. Ту годину і своїми думками, і своїми переживаннями для неї це вже великий ресурс. І вже та частинка відпочинку і відновлення, з яким вона потім може йти і більш якісно виконувати свою діяльність, де би то не було. Так? А відпочивати обов'язково треба їздити в задоволення. Не мені здається, не в тури, хоча зараз дуже популярні такі тури багато. Ну, ми зрозуміли, відпочивати треба, бо, на жаль, наша розмова вже завершується. Дякуємо всім за увагу. Скоро вихідні. Обов'язково подбайте про свій відпочинок. Обов'язково. Ми почули, що самоорганізація і творчість є запорукою щастя, а також сімейне гніздо, сімейне гніздечко. Тому ми сподіваємося, що всі отримують своє щастя і так само може отримують якусь цікаву науку з нашої розмови. Дякую. До зустрічі завтра о 19:15.